дня. Мене звати Пишний Сергій, компанія Сингента. Сьогодні ми знаходимося в селі Водяному Запорізької області і хочемо вам представити наш новий огірочок «Балкан». Те, що я помітив в досвідах, які ми проводимо ось уже не перший рік і тут в Запоріжжі, і в інших регіонах, відгуки фермерів – це високий ранній врожай. Тобто це його головна перевага. Перші у нього виборки, перші 3 тижні він завжди попереду конкурентів. Огірочок висів був 30 січня. Висадка розсади – стандартна розсада, через 3 тижні висаджували. Тобто 24 лютого, 24-26 лютого господар провів висадку. Вирощували в 40-й касеті, тобто ніяких чудес, все, як завжди, на якісному субстраті, якісне насіння. Які ми бачимо переваги цього огірка? Ну, по-перше, це сила росту. Ви вже бачите, що менше ніж за місяць він перейшов через шпалеру, перекинувся туди. От потужні такі пагони. А сила росту – це ранньостилість. Він дуже швидко росте, за рахунок того швидко починається перші закладатись квітки і плодоношення. Закладка йде, як правило, на перших пазухах 2 плоди, може бути 3, уже по одному зібрали. Якщо умови освітлення досить погані, ну, наприклад, там дуже похмуре в цьому році, то один розвивається швидше, інший потім доганяється при зборі. Тут вже було 3 виборки, вже господар зібрав перші врожаї, продав їх. Ранньостиглість дуже хороша. Сам плід такий добре ошипований, має такий збалансований колір. Він не дуже такий темно-зелений, що досить так приваблює покупців, тому що ну, люди розуміють, що це не Туреччина, там не якийсь імпорт, а це нормальний ґрунтовий огірочок. Хороший у нього смак, такий він ну, більш корнішончика до польового похожий. Дуже довго зберігає оці квіточки. Ось уже не перший рік в випробуваннях за відгуками фермерів. Яка головна перевага, то, що вони бачать, що для них важливо, це ранній врожай. Тобто ранні перші виборки, перші 2-3 до місяця, 2-3 тижні до місяця часу, от Балкан є чемпіоном по виборкам. Тобто його врожайність там ну, чуть-чуть більше, ніж багатьох конкурентів. Якщо ще подивитися на плід, ще одна його така перевага – це досить товста стінка. Так? Ми бачимо, що сама камера насінева у нього менше, ніж у конкурентів, а дуже широка сама от м'якоть, скажімо так, огірочка, якщо про огірок можна сказати, про м'якоть. Тобто це дає йому перевагу як в легкості, в транспортабельності і у вазі. Тому що така вага тут менше води, більше сухих речовин, і така вага плоду буде більше, ніж у інших гібридів. Отже, перевагами гібрида «Балкан» є його тіньовиносливість. Це перша головна перевага. Весна в цьому році, ви знаєте, складна, було холодно, багато було днів таких похмурих. Але «Балкан» от чудово ріс, швиденько виріс туди наверх, тобто він не боїться цих тіньів. Верхушка його не зажимається. Ми бачимо, що від першого розкритого листочка до верху там більше 30 см. Тобто навіть в цих умовах він досить добре вегетує, потужна рослина. Тобто можна висаджувати як в ранньому обороті і отримувати ранній врожай, так і в другий осінній пізний оборот. Тобто він не боїться тіні. От. Нормально росте в затінених умовах, і це його прекрасна характеристика. Основне стебло досить слабо пасинкується на даному етапі, тому що сонця зараз малувато, тому от воно просто закладено в нас плодами. Між вузлями бачимо досить короткі, тобто освітлення, коли становиться більше огірочок, рослинка наша дає короткі міжвузля, починаються такі букетні цвітіння, по 3 замість стандартних, по 2 закладається. Ну, зараз досить ранні сроки, але він себе добре почуває. І ми бачимо тут, да, от вже пішли із середини рослини більш короткі міжвузля з хорошою закладкою. Рослини Балкана добре збалансовані, але при цьому вони досить такі сильно рослі. Да? Ми бачимо, що у нього така велика листова пластинка. Ми так порівнювали з конкурентами, на 5% вона більша. Тобто більше все-таки активна площа фотосинтезу, потужна коренева система. Ну і також листовий апарат допомагає корінням качати воду і поживні речовини знизу. Рослинки відкриті, тобто добре доглядати, добре видно плоди, менші затрати на, ну швидше можна його збирати, не треба там десь шукати ці огірочки. Тобто рослинки відкриті, хоч і сильно рослі, із великими листками, але сама рослина відкрита, ми завжди бачимо головне стебло з загруженим урожаєм. Ще хочу звернути вашу увагу на таку особливість Балкана, як швидкий налив огірка. Ви знаєте, гібриди кожен по-різному формує огірочки, то час, який потрібен. Тобто Балкан досить швидко з такого маленького наростає до товарного плоду. Тобто час формування товарних плодів у нього дуже короткий, тобто наливає він швидко.
І от саме комбінація сили росту балкана і його тіньовиносливості – це гарантія такої закладки постійної врожаю. Ми бачимо на рослинці по два в кожній пазухі вона закладає квіточки, буває по три плодику, якщо вже умови такі досить гарні. Зараз холодно, але рослинка нормально на собі тримає, ми бачимо майже в всіх пазухах по два плоди, десь уже зібрали. Там, де навіть було по одному, додатковий зараз плідик або відбивається вже потихеньку пасинки там з'являються. Тобто це такий стабільний, гарний врожай, без всяких провалів, без таких ям у збиранні врожаю, не дивлячись на холодні умови, на похмурі умови. Завжди рослинка росте і завжди дає врожай. Компанія Сингента вже кілька років випробує огірочок Балкан в різних умовах України, в різних регіонах, як на Запоріжжі, так на Херсонщині, в Західній Україні. Підсумовуючи все, я вам можу сказати, що цей гібрид, ми вам можемо 100% гарантувати його гарний результат, як в ранньовесняному обороті, він не боїться ні тіні, ні холодної температури, так і пізньої весени. Буде вас радувати чудовими плодами, гарними врожаями. Отже, звертайтеся до наших дистриб'юторів, вибирайте Балкан!